Телеканал КРТ представляє. Ваша точка зору як керівника фракції, чому так відбулося, що саме при цій владі вперше в Україні закрили телеканал? Маєте на увазі телеканал Київська Русь, КРТ. Річна насради позбавили ліцензії на наступний день. Я перший раз чую, я чесно кажу. А загалом, якщо ну це я вас не обманю, але ваша думка, чому таке відбулося власне на 30-му році? У мене немає, на жаль, коментарів, бо я не знаю ніяких обставин. Я точно знаю, що не треба закривати ніякі канали, бо свобода слова — це основна цінність в будь-якої демократичної держави. І ваша точка зору стосовно того, що на наступний тиждень буде ймовірно голосуватися закон про медіа? Я не думаю, що буде голосувати закон. Це... А ваше ставлення до цього закону? Я чи... негативно чи варто ставлюсь давати до будь-якої спроби регулювати, цензурувати будь-які медіа в Україні. Я вважаю, що свобода слова, ще раз нагадаю, що українці, свобода взагалі для них — це така корінна цінність. Да? І якщо ми будемо якимось чином обмежувати свободу слова, це буде погана, дуже погана риса. Ну, а як законодавець, поясніть, будь ласка, такий парадокс, що ви проти, ви завірші за свободу слова, ви проти цензурування, а разом з тим, що саме при цій владі почали закриватися канали і почали репресувати і так дійсно жорстко свободу слова? Я не можу прокоментувати, бо я просто, ну, чесно кажучи, не в контексті. Я можу розібратись, і якщо хочете, ви можете, якщо я... Ну, Шуфрич, Нестор Іванович, він голова комітету свободи слова, власне, і він щойно перед вами давав коментар, що він навіть, якщо треба, піде на суд, бо тому що ми перевели судову площину, але каналу немає, і люди розійшлися без роботи. Я... Майже 80 чоловік. Це дуже погано. Якщо хочете, можете звернутися до мене, і я надішлю, куди треба, всі запити, які необхідні. Телеканал КРТ представляє.